У нас йде війна, що у нас тяжка ситуація з нападом на Росію. Росія напала і відповідно ми маємо своєрідні рефлексії, а ці рефлексії мають бути позитивні, мають мати поширення в світі. Знаєте, я буду спілкуватися з Колею Сергою. Це відомо... Миколаєм, да, я... Миколаєм Сергою. Ага. Він відома постать в українській музиці, в українському мистецтві. Він філігранна, багатогранна постать. Він відомий артист, знаний артист, і тому мені дуже приємно спілкуватися. Мені зразу імпонує, бо попередні були інтерв'ю деякі, мені імпонує його прямота і рівність думання і говорення. Це дуже важливо у наш час. І я теж люблю таких людей безкомпромісних, і радше люблю людей чорнобілих. Так ось я під враженням, що сьогодні я побував дійсно на творінні мистецькому, на мистецькому дійстві, бо інколи була якийсь ширпотреб, знаєте, якась така попса, низькопробна, низькорангова, але тут я побував і маю дуже позитивні враження. Це було дійство, воно синтетичне дійство, дійство мистецьке, різножанрове. Бачу, як ми популяризували. Колись я мав інтерв'ю з Романом Гринькою, ми чули такого бандуриста. І він, я до нього звернувся і кажу, то за довгий вступ трошки, але я думаю, що буде цікаво. Я до нього звернувся, кажу, ну от як ви, чому от такий чудовий інструмент? Кажу, тут в Америці грають на двох струнах і творять всякі гід-блюз, фестивалі, всякі такі. Чому ми не можемо ці багатогранні, багатострунові інструменти грати, і щоб була якась така знаність, відомий світ. Він сказав чомусь дуже дивну фразу, яка мене дуже вла, не з нашим щастям. Я не знаю, що він подав це поняття не з нашим щастям. Як ви думаєте, з цього приводу, чому у нас буває? От я бачу тут краплення бандуриста, там, по-моєму, з металіки або щось таке було краплення, там якийсь сюжет, настільки невідомий. Mm-hmm. Я думаю, отакі синтетичні речі, знаєте, що цікавий момент. Колись Річі Блекмор, заснований Deep Purple, він як популяризував популярну музику, класичну музику? Він давав краплення Бетховена, Баха в свої музичні твори. І відтак люди з рок-музики повернулись до класики. Як нам аналогічну ситуацію цій зробити в Україні? Як би ви, ваші міркування з цього приводу? Ну, по-перше, класична музика, вона зрозуміла далеко не всім і потрібна далеко не всім. Тому що якщо ми візьмемо соцопитування в інтересах людей, то ми побачимо, що класична музика захоплюється, в принципі, ну, я думаю, менше 20% людей. І привити культуру класичної музики до більшої кількості людей, ну, я не впевнений, що це вийде. Це може бути там романтична мрія, і можна цьому присвятити там велику кількість свого часу, але глобальна картина не зміниться. Потрібно розуміти і сегментувати аудиторію по її інтересам, по її запитам, і працювати з поліпшенням якості тієї музики, яку вона споживає. Ну, не обов'язково тому, хто слухає, наприклад, там російський шансон, підсовувати класичну музику, він просто не почує. Це, ну, він на тих частотах знаходиться. Але зробити якісний український шансон, запропонувати йому потихеньку витіснити той продукт з його плейлістів і надати новий продукт, який буде, користуючись цією формою, ну, надавати, скажімо так, наші сучасні правильні вселення. Ну, тут над цим потрібно працювати. Тому я думаю, що великій кількості аудиторії тих самих Deep Purple, ну, навряд чи вони поприходили на класичну музику, але класичні фрагменти вони змогли послухати в творах Deep Purple. Ото, власне, переб'ю вас. Тому... Я аналогію провів в тому сенсі, що ми українську можемо так само можемо екстраполювати на сучасність. Я колись робив інтерв'ю з Романом Гримкою, ви знаєте, я ще раз повторюсь, дуже цікаво. І мене оце вразило нерозуміння. Я кажу, може ви робите якісь більш драйвові, може в нас ця ментальність надто мінорною є, знаєте, у нас по суті пісні по суті нагадують більшість пісень суцільний некролог. Вам так не видається? Може, нам більше мажорності? Мені здається, ми просто з вами слухаємо різні. Більше маршовості. Мені здається, що просто, ну, вам потрібно знайти нові алгоритми пошуку музики, тому що в нас достатньо сучасної потужної музики, яка і оспівує сучасні цінності, які є, скажімо так, резонуючими з українським військом, а в війську знаходяться, скажімо так, найпередовіші мізки українського суспільства теперішнього. І достатньо маршових пісень, достатньо заводних пісень. Тож пісень насправді достатньо, тобто питання в іншому. Тепер знайти шляхи донесення цих пісень
до кожних закуточку аудиторії в Україні. І над цим також йде робота. Мені здається, що ви просто трошечки минулим живете. І те, що ви зараз... Ви маєте рацію, бо тому що вже 10 років. Але є тут один нюанс. Дивіться, Україну знають в світі в музичному сенсі. Ми мусимо робити якусь конвергенцію, якусь проникнення в сучасний модерний світ. От український музичний світ знає... Так, а де ми з вами записуємо інтерв'ю? Прошу.